Нещодавно у Відьопольський районний суд відвідала міжнародна делегація на чолі із Девідом Воном, головою американського агентства з міжнародного розвитку проєкту «Справедливе правосуддя», який в рамках пілотного проєкту працює в Відьополі вже останні 2 роки. Його метою є забезпечення обміну документами в електронному вигляді між судом та сторонами процесу, прискорення проходження справ та обмін інформації в суді. Електронний суд на сьогоднішній день на рівні з Овідіополем працює ще у 2 судах Київського району міста Одеси. А тому дане започаткування є першою сходинкою до комп'ютеризації всіх українських органів правосуддя. Даний проєкт дозволить виявити всі організаційно-правові перешкоди у впровадженні електронного суду в державі та розробити механізм їхнього усунення. Перехід суду на електронний документообіг призведе до суттєвої економії бюджетних коштів. Цей проєкт «Електронний суд» почався не сьогодні і не вчора, а, мабуть, десь ще з 2012 року, коли Державна судова адміністрація запропонувала перші кроки щодо документообороту. І тоді вже вперше були такі кроки щодо спрощення, ну це було повідомлення учасників цивільного, кримінального провадження про виклик про суд. От це тоді що було, це в 2012 році. Але з подіями, які були в державі, якось так воно не було спростовано, не двигалося вперед, але благодаря нашому керівництву судової адміністрації Одеської області ми пішли вперед. І запропонували цей електронний суд, бачачи, які перспективи і які є плюси в цьому проєкті. Головний крок і головне завдання цього проєкту – це відкритість і доступність суду до всіх громадян України. Звідки цьому проєкту будь-яка особа, якщо має інтернет, може звернутися до суду без будь-якого обмеження. І це один із принципів відкритості. У нас же зараз дуже нарекають судову владу, що ми не відкриті, не прозорі, тощо. От електронний суд, головний його критерій – це відкритість, прозорість і доступність. Тобто це принципи, які запропоновані цим електронним судом. Далі була демонстрація безпосередньої роботи суду в рамках електронного документообігу і знайомства із залами засідань та архівним приміщенням у Відьопольського районного органу правосуддя. Юристи говорили про ефективний, незалежний суд, який повинен бути важливим елементом розвитку будь-якого демократичного суспільства. Про те, що громадянам потрібний швидкий розгляд їхніх судових справ і введення в дію даного проєкту не лише підвищить ефективність роботи суду, а й значно зекономить бюджетні кошти. Девід Вон, вже спілкуючись із нами, зазначив, що це підвищить рівень задоволеності громадянами послугами суду. А вже ж в кінцевому результаті це повинно підвищити і рівень довіри громадян до судової системи в цілому, що є важливим для зміцнення верховенства права в країні і зміцнення суддівської незалежності. This is one of the key elements of judicial independence. There are other things that are critically important to promoting judicial independence. Далі голова проєкту «Справедливе правосуддя» відзначив, що судам потрібно надати право відстоювання свого бюджету на рівні парламенту, а також покращити систему добору суддів, щоб обиралися на ці посади найкращі. А даний процес добору повинен бути прозорий і справедливий так само, як повинен бути прозорим і справедливим процес притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Говорив Девід Вон також і про кодекс суддівської етики, який не повинен порушуватись ні в якому разі, а контролювати цей процес повинні громадяни та засоби масової інформації. На будь-які реформи потрібен час, але розтягувати його безкінечно неможливо. Люди повинні бачити результати, а вже ж суди – це публічні установи і їхня робота потребує системних змін, координації нових процесів та підвищення їхньої ефективності.